Я мав швидко прикривати, тому що ми у цій ж кімнаті були з малим, а мама в той кімнаті. Ну і воно темно, я не знаю, спочатку це було 6, я не знаю, скільки часу було. І то, що я дитину оставив, я ж не думав, що це у нас. Я виходжу, полхати немає, і мама засипана, вона там то, що це саме. Ну, Коля, Коля, як ти хоч жива, хоч, ну, а нічого зробити. Сусідам позвонив, тут одні дівчата, потім місні пацани позвонив, вони поприбігали. Ну, поки місцеві приїхали, вони її отрили. Ну, то ж виставили, це саме. Зараз в 9-й больниці там зробили її цю ж, як, не знаю, самочувствие, мені так сказали, що в неї там то ли спиною, то ли ну, цим, з ребром. Спочатку ми спали, почули вибух, посипались вікна, і я вийшла сюди на подивитись. Почула, як сусід кличе на допомогу, каже, що його матір присипала. Почали телефонувати всім, кому змогли. Ось. Потім почали самі витягати. Я з нею розмовляла, вона казала, що їй дихати є чим, що щось на неї зверху лежить. Потім хлопці прибігли, допомогли, врятували жінку. Але її врятувало те, що на неї стіл перевернувся. І він купол зробив, і в неї було повітря.